Мы изготовили красную свою помаду здесь, в Белоруссии, и сегодня я не имела права просто даже морально не накрасить губы красной помадой. І якщо вже говорити про заробляння грошей з допомогою чогось червоного, то я можу Тіні порекомендувати звернутися до Діми Каляденка. У Діми Каляденка, виявляється, є прекрасний спосіб заробити грошей на червоному без поїздок або без співпраці з Білоруссю і без інтерв'ю державному диктаторському телеканалу імені Лукашенка. Спосіб Каляденка дуже простий. Ви всі можете це зробити у себе вдома просто завтра. Згадав про один зі своїх найдієвіших методів залучення фінансів. Це красні труселя. Та що саме треба робити і як це працює? Отже, запам'ятовуйте. Якщо у вас немає червоних трусів, обов'язково завтра підіть їх купіть і зразу вдягніть. Як тільки ви це зробите, це буде першим кроком до вашого надзвичайного багатства. Надеть это красное белье, трусики, походить целый день, потом вручную их постирать мылом и, внимание, и забросить на люстру. И чтоб они там, значит, посохли целую ночь. Утром снимайте с люстры, надевайте, и у вас завтра появится денежка. Проверено на мне неоднократно. И мне кажется, я сейчас стою в красном белье. Якщо вам бракує грошей, то спокійно купуєте на останні з тих, що залишилися, червоні труси і заробляєте. Щовечора кидаєте на люстру, щоранку знімаєте, вдягаєте, цілий день ходите. І так до безкінечності, до нескінченності. А зароблені гроші можете кидати мені на Patreon, тому що я поки що не назбирала на червоні труси. Треба срочно назбирати. Жартую, звичайно. Жартую. А взагалі, насправді, якщо говорити про мерч, комерціалізацію продукту, а я нагадую, на мені мерч від історії без міфів, вони офігенні, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь.